от ГЕО несе втрати недообліку, тобто ми несемо витрати, щоб підняти цю воду, очистити, так, доставити цю воду, а люди ставлять там замість 10 кубів куб ставлять, але ж розумієте, ну це поки заїде відділ безпеки там чи контролер, проконтролює. До речі, хочу сказати, що на нашому підприємстві введений фотозвіт лічильників. Тому, коли контролери приходять, то, будь ласка, не дивуйтеся тому, що вони фотографують лічильник. Значить, у нас є відповідна програма, і ми повністю звіряємо. Ну, немає такого, що написали менше, більше, там, чи контролера попросили. Там, от, фотозвіт усіх лічильників. Поки не буде встановлено отаких електронних лічильників, фотозвіт показників повністю для повного контролю. Якщо, наприклад, от зараз людина хоче придбати, можна одиночні квартири, тобто не обов'язково чекати, що в будинку. Можна. Якщо хто бажає придбати такий лічильник, ми тільки за. Наприклад, наших штрафників, ті, які у нас там по незаконних там підключеннях і тому подібне, то ми наполягаємо і встановлюємо такі лічильники. Тому що якщо люди вже користувалися незаконними підключеннями, ми їх беремо повністю на контроль. Також хочу, користуючись нагодою, хочу подякувати сміллян, що повірили в нашу команду. Ну, ми хочемо сказати, що ми зробили все можливе і неможливе. На сьогоднішній день водопостачання у місті майже цілодобово, все місто цілодобове, окрім району Машзавода. Ну, потрібно певний час для того, щоб справитись, нам трошки там треба обладнання підкупити. Але в цілому питання вирішено. На сьогоднішній день дякую за проплати, тому що, наприклад, за серпень місяць у нас проплата 107%. Це дуже хороший показник. У липні місяці у нас було 97% проплати, у червні місяці 97% проплати. Але хочу призвати до сміллян до того, щоб відповідально ставилися до води. Якщо у когось є незаконні підключення, краще зверніться. Ми узаконимо без штрафу, обіцяю, якщо хто звернеться самостійно за незаконне підключення, ми це все заплатите лише тільки за технічні умови, за підключення, ну, згідно процедури. Наприклад, за серпень місяць відділом безпеки реально стягнуто штрафів на 134 тисячі. В липні місяці на 92 тисячі, у червні місяці на 91 тисячу. Це ті кошти, які ми можемо вкладати далі в підприємство. Незаконні підключення є, і ми будемо боротися з ними. Також хочу сказати, що підприємство на місці не стоїть. Ми закупили на 440 тисяч пожежних гідрантів, які будемо встановлювати в першу чергу. Це дитячі садочки, школи. Ми закупили дуже великий перелік, десь половину з того, що потрібно нам, десь на 350 тисяч гривень задвижок, теж будемо міняти, тому що вони не тримають. Ми замовили шумоізоляцію на очисні споруди, ми зробили дві свердловини, чим забезпечили місто водою, і ще плануємо десь на протязі місяця ще дві зробити. І це все ми робимо власними коштами підприємства, тобто десь зекономили, десь підзаробили. Смілянська міська рада, дякуємо їм за підтримку, але в зв'язку з тим, що підприємство процедури банкрутства, ніякі кошти ми не можемо отримати, тому що процедури банкрутства не можуть надходити кошти міської ради. Тому стараємося власними силами і на майбутнє.